Про спортивні перемоги і військову службу поговоримо із військовою Збройних сил України, чемпіонкою світу та Європи з армреслінгу Лілією Занько. Ліля, доброго дня. Доброго дня. Ви тільки-но повернулися із чергового чемпіонату Європи і знову ви з перемогою повернулися, і навіть не з однією. Скажіть, як цього разу вона вам далася, оскільки ви і служите, і у вас були питання зі здоров'ям, і відсутність такої повноцінного тренування, підготовки, але ви змогли? Дійсно, дуже важко дались мені ці змагання, тому що не було підготовки, доречної підготовки, яка повинна бути до вищих таких стартів. Ну, в мене завжди з собою там спеціальні ручки армрестерські і силові такі петлі резинові, вони там різного навантаження. Ну, я такі петлі ціпляю десь до труби або до стовпу. І от, виходить, роблю різні вправи. Ну, цього недостатньо, теряється сила хвату, теряється сила пальцевої кісті, також і технічні десь моменти я дійсно втрачаю. Але, ну, як завжди, виходить на характері. Десь там хитрість спрацювала, десь там більш виносливість, так? Ну, у мене було виступ був по ветеранам ліва-права рука. По ветеранам я перше місце зайняла на чемпіонаті цьому Європи, який відбувався в Молдові, в Кишиньові. І також по дорослим, це возрастна категорія людей від 23 років і до 40. Це саме сильна категорія, як у чоловіків, так і у жінок. На ліву руку у мене друге місце вийшло зайняти по дорослим, і на праву руку третє місце. Тобто, виходить, у мене з цього чемпіонату Європи 4 медальки. І дуже було приємно чути гімн України і тримати прапор. Дуже окриляє це дійство. Це такого свого роду промоушен, тому що ви вкотре нагадуєте світові, що ми Україна і що в нас зараз, ну, які в нас зараз відбуваються події. Скажіть, ваші суперники, вони знали, що ви військова, що ви служите, що ви воюєте? Так, вони знають, велику повагу проявляють до мене з різних країн спортсмени. Фотографуються зі мною, спілкуємося завжди, тобто, і люди дуже-дуже позитивно настроєні на Україну, на українських спортсменів, і вони співчувають нам, нашій трагедії, яку ми зараз усі переживаємо всією державою. А ваші вихованці теж брали участь? Так, мої вихованці були дівчинка до 23 років, Вероніка П'ятницька. Вона, до речі, веде тренування. Після уходу мене, да, в військову частину, в армію, і вона тренує хлопців. І хлопці дуже гарні результати показали також. Вони виступали по спортсменам, які мають інвалідність, да, люди. У мене три хлопця, які мають ДЦП, і вони всі позанімали дуже високі нагороди, перше, друге місця. Я ними горжусь, ну, навіть більше ними, ніж своїми успіхами, чесно. Це так взагалі, ну, відчуття ці не описати. За період вашої військової служби у вас були і ротації, і зміна ваших обов'язків. Скажіть, будь ласка, чим займаєтеся зараз? Зараз ми на доукомплектації знаходимося, не скажу де. Після доукомплектації ми будемо виконувати бойові задачі, як кажуть, куди направить нас наше керівництво і наші командири. Що входить зараз у мої обов'язки? Я хлопцям, всім бійцям показую, як надавати собі домедичну допомогу, щоб вони могли в будь-який момент, як, коли вони, не дай Бог, отримують поранення, щоб вони могли оказати собі медичну допомогу. Там накладання турнікетів, ті самі перев'язки, щоб не було, не допускати до шокового стану.
уколоти собі обезболюючі і так далі. Ліль, ви за освітою педагогиня, не медикиня. Ні, але так, я за освітою тренер-викладач, у мене педагогічна освіта. А в зв'язку з війною, так я, як я не боюсь крові, не боюсь цих переломів і так далі, мені дали таку, скажімо так, фах бойовий санітар-інструктор. Так, моя задача – вивозити поранених бійців з поля бою. І у вас вже ця практика була? Так, в мене була практика і не один бойовий виїзд. І слава Богу, всі бійці, які перевозились і надавалися допомогу, домедичну допомогу мною, вони всі живі. Я цим пишаюсь. На жаль, дуже шкодую, що одному бійцю так і не вдалося врятувати ногу. Але він живий. У нього двоє синів, і я хочу, щоб все в нього було гаразд. Навіть назву його, скажімо так, ім'я Литвин Роман Романович. 35 років. Я передаю тобі, друже, привіт. І хочу, щоб у тебе сини виросли гарними козаками, такі як ти. А в оці перші хвилини, коли ви надаєте допомогу, якісь, можливо, слова треба підібрати? Як підбадьорити? Ой, я що вам скажу? Я задаю такі бувають питання, що аж самі стидно. Але ну, хлопці сміються, поранений боєць, хоч і біль він адську іспитує жучайшу. Стараюся, щоб він більше контактував, розмовляв зі мною і ну. Якісь відлікаючі теми від війни взагалі, ну, щоб він на цьому не зациклювався і не заснув, щоб він був при тямі, тому що дуже поранення бувають дуже важкі. Ну, і щоб вони не впали там в коматозний стан і так далі. У нас, до речі, дуже не вистачає психологів ну, на цих от відрізках бойових дій, які б люди, які виходять з нуля, і щоб ці психологи з ними розмовляли. Їм дуже не вистачає підтримки, розмови. Ці стани після контузії дуже часто вони заїкаються, та частично глухота, частично вони дезорієнтовані взагалі. Там ще й стрес від того, що вони там бачать. Мені хлопці дзвонять і кажуть, побудь зі мною на телефоні, будь ласка. І іноді навіть розмовляю часами з ними. Ну, коли вони заспокоюються, каже, я після розмови з тобою дивився Спанч Боб. Ну, включив мультик і дивився Спанч Боб. Говорю, ну добре, друже. Я рада. Як ви себе витягуєте? Мене взагалі завжди, як кажуть, рятував мій спорт. Погружаюся в інший вимір, в інший світ, спілкування з людьми, які в спорті, і з інших країн світу також цікавими людьми. Ну, от, до речі, ви знаєте, як на іспанському буде дитина? І ніньо. Ну, звідки я це знаю? Ну, моя суперниця іспанка, до речі, за 40. Вона приїжджає з чоловіком на змагання. І вона приїхала цей раз з дитинкою. Йому щось там було десь до 9 місяців, десь так. Еніньо дуже гарний у них вийшовся. Весело у нас все проходить. Навіть наші заняття зараз по бойовій медицині, які ми проводимо, теж проходять з гарною долею жарту, скажімо так. Там не до жарту буде, але ми доводимо до людей, щоб їм було це цікаво. Бійця перевертають на ту сторону, там, де нанесене поранення. Рука вільна каса, другою рукою дзвінок мамі. І ножка потанцюємо. І перевертаємо бійця на себе, на поранену сторону, ось таким чином, щоб він лежав на боку, на боці.
яких найскладніших умовах або ситуаціях вам доводилося надавати оцю домедичну допомогу? Темна пора суток, це ніч. Не включиш ліхтарик взагалі, тому що зразу буде по цьому ліхтарику прильот. Так, не видно нічого, наосліп все робиш, дещо лежить у тебе в рюкзаку. Або хлопці включають червоний ліхтарик, і то, щоб він дуже низько горів, присвічують. Коли, до речі, мій бойовий медик, фельдшер, яка дуже багато мені чого розповіла, коли я беру по 3 латексні перчатки на кожну руку одягаю, для чого це робиться? Коли руки в перчатках в крові, в грязі, це, ну, плюс ще ж не видно нічого, і ти розрізаєш одежу на бійцеві, там, ну, тобто термобілизни, як правило, 2 зимою, так, піксельну форму, і доходиш вже до тіла, то ці перчатки, які були в крові, в грязі, ти їх знімаєш, і тоді вже торкаєшся тіла людини чистими латексними перчатками. Дуже важко бачити, коли це все перемішкою із кров'ю, з грязю, це все в цьому ти варишся. В якій місцевості ви були? Де ви були? В Богодухові на блокпостах стояли, в Харківський район. Потім після Богодухова нас під Бахмут завели. Потім були такі позиції, як Красногорівка, Авдіївка, ну там, де, скажімо так, дуже-дуже ярко. Ваші спортивні навички, вони допомагають у військовій справі? Були моменти, коли бійці знаходились в шоковому стані, вони в шоковому стані, а я ні. І в такі моменти дуже доречно, коли хоч одна людина уявляє, що коїться навкруги і приймає доцільне рішення в такій ситуації, що робити. І слава Богу, що цієї людини казалось, мабуть, я, тому що всі, знаєте, в шоковому стані були, і хлопець, який був за кермом автомобіля, він мене почув. Ну, це була лексика матерна, скажімо так. Він мене почув, натиснув педаль газу і нас вивіз. Ми якраз попали під обстріл 120-го міномета і по нам прицільно вели вогонь. На другий день мене зустрів, він каже, я тільки зараз усвідомив, що ми вчора могли звідти не повернутися живими. Ну, говорю, ну, кажу, зараз усвідомив, а я усвідомлював це ще тоді. А ваша фізична підготовка, наскільки вона допомагає вам? У мене бронік, плитоноска важить десь до 10 кілограмів, плюс автомат, плюс магазини. І також це ще медичний рюкзак з ношами складними і з усім все, що там є, він, до речі, дуже важкий, нелегкий. Бувають пересічна місцевість, під яку треба йти під горку або на горку. І на тобі ще шолом, під просто градом, а ти все одно йдеш, тому що, ну, треба дойти і дати допомогу бійцеві і забрати його звідти. Я в такі моменти про себе не думаю і молю Бога, щоб, ну, просто успіти людину оттуда вивезти і передати вже досвідченим професійним медикам. І звідти, з передової, ви додому мамі в Полтаву привезли ще одного побратима. Так, його звуть Мартин, він цикіт сіро-білого кольору. І коли було дуже холодно там на передовій, то ми з ним друг друга зігрівали. Температура тіла кота 37,2. Він залазив до мене в спальник, я застягую спальник, він обнімає мене лапками, мурчить. І ми так під його мурчання колисково засипали вдвох. Неможливо, коли
дивитись на те, як страждають люди, як страждають тварини. Ми дуже багато повивозили звідти і собак, і котів. Чемпіонат Європи. Які особисто для вас перспективи відкрив? Так, як сказав президент Федерації армреслінгу Письмак Артем, що я виграла ліцензію на Всемирний чемпіонат ігри єдиноборств, він називається, який буде проходити в Саудовській Аравії з 28 по 30 жовтня. Ну, це такий дуже-дуже для мене великий старт, це дуже відповідально. Якщо Олімпійські ігри проводяться раз в 4 роки, то Всемирні ігри єдиноборств проводяться раз у 7 років. Ну, це дуже престижно, але я тіряюсь, як до них готуватись, тому що спортзалу немає. Ну, тобто, якщо тут на характері вийшло на чемпіонаті Європи, скажімо так, виїхати, а там вже будуть дуже професійні спортсмени. Я буду боротись, як кажуть. Я борюсь і на передовій, і також на спортивній арені.